Україна не досягла бажаних результатів під час контрнаступу. Таку заяву нещодавно зробив Володимир Зеленський. Головна причина, на думку президента, – недостатня кількість зброї від союзників. А що думають дніпряни? Зараз у них запитаємо. Думаю, ми не підготовлені були, можливо. Допомога Заходу невчасна і не в повному обсязі. Ну, не вистачало озброєння. Дійсно, такого, яке потрібно було для контрнаступу. І ми не та країна, яка буде витрачати людський ресурс просто на м'ясні штурми. Якщо б ми відкрили другий фронт з корупцією, ми б перемогли за 2 місяці. В цілому, тому що мало допомоги зараз. Чи не приділяє достатньо уваги війні, і вона потроху починає забуватися. Не підготовлені були, погано підготовлені. Залужний вже сказав причини цього. Якщо не підготовлено, як ти? Ви обід готуєте, ви ж закупаєте овочі на борщ, капусту. Як нічого нема, як ви його зварите, борща? Оце й так. Я вважаю, що ми не мали того, щоб досягти цих цілей, які були оголошені. Тому на те, що ми мали, я вважаю, що дуже багато зроблено. Бо в мене воюють брати, у мене є багато друзів, які там. Я не вважаю, що ми не дійшли того, що могли. Думаю, що немає вооружения наші американські друзі і європейські. Коли це все наче почалося, тоді вони були якось активні. А зараз якось спало це желання, щоб нам допомагати. Взагалі не треба було наступати, треба було в обороні стояти, да і все. Ребята гибнуть, у нас сил нету для того, щоб наступати на таку велику армію. Недостатньо дали нам зброї. І невчасно. Вважаю, що більш за все це недостатня підтримка західних партнерів, недостатня зброї. Напевно, так. Ну, не вважаю винного Зеленського або Залужного, або військових. Я вважаю, що вони роблять все, що потрібно. Мабуть, причина чи це наші очікування. Мабуть, вони були зависокі. Тому що я не вважаю, що треба було так багато від цього очікувати.